Перепрошую, Дарина Бухонська, вихованка Чугуївського центру туризму та краєзнавства Чугуївської міської ради Харківської області, керівник Логачова Надія Валентинівна. А тема доповіді буде така: три жінки, три долі, три оселі. Бухонська Дарина, вихованка гуртка «Юні етнографи» Чугуївського центру туризму та краєзнавства Чугуївської міської ради Харківської області. Презентую роботу «Три жінки, три долі, три оселі». Вишука – складне, багатогранне явище культури українського народу. Це один із найдавніших, найбільш масових, розвинених видів народної творчості в Україні. Українська вишука несе в собі віковічний досвід пізнання складності і гармонії буття. Це духовний символ, зрима пісня українського народу, рукотворна молитва, видиме звертання до Бога. В українській вишивці проявляється жива народна душа зі споконвічними прагненнями освоєння красі та добру. Зоні майстрині, надзвичайні рукодільниці, мешкають на Чугуївщині. Вони своїми золотими руками створюють справжні шедеври. Рушники, килими, чудові картини, неповторні дивані подушки. Маючи лише голку з ниткою, їхні руки творять дивовижні речі, адже вишивання – дуже тонка і копітка робота. Не кожного вистачить терпіння і бажання цим займатися. Серед своїх найвищих нагород вважаю вишивку і дар творити оту красу, що співав народ. Ці слова характеризують трьох жінок, майстринь, для яких у вишивці ціле життя. Наступний слайд, будь ласка. На дворі лежить сніг, а в кімнаті на стінах, підлозі, столі, дивані розквітають квіти, вишиті Касьяновою Любовою Іванівною, яка за все своє життя вишила багато килимів, подушок, серветок, скатертин, рушників та картин. Працювала Любов Іванівна на заводі імені Малишева, токарем револьвершиком. Нагороджена трьома медалями за працю. Багато горя перенесла за своє життя. Це сильна жінка. Поховала вона свого єдиного 10-річного сина. Робота, коханий чоловік та рукоділля – це те, що не дало жінці залишити життя, те, що дало сили розпочати його знову. Наступний слайд, будь ласка. Розгортає життя, як сові полотна. Ось мережа гріхів і низинка падінь, верховинка жадань і воринка притаємних прагнень. Далі – хрестики чорні страждань і терпінь та червона стебнівка палкого кохання. Наступний слайд, будь ласка. Любов Іванівна сама навчилася і вишивати, і шити, і в'язати. Вишивала з випадкових зразків і уяви. Працювала голкою на полотні, багато і захоплено. Вкладала в кожну вишивку своє вміння і душу. Ходити по вишитих килимах, сидіти на вишитому покривалі було дуже незручно, тому що такою вишивкою можна милуватися тільки у музеях. Наступний слайд, будь ласка. Нитка синя, чорна і червона, хрестиком гаптоване життя. Квіти, птахи, грона калинова, кожен день натруджене життя. Килими народжені із болю, з радості і тихої жури. Вишивала я не килими, а долю, сива жінка пізньої пори. Наступний слайд, будь ласка. Скажи про лісні декілька слайдів. Про лісні декілька слайдів, будь ласка. Так. Ще. Хто був у церкві в селі Кочеток, той бачив багато рушників, які прикрашають її. Щоб порадувати людей, наполегливо працювала і днями, і ночами. Голікова Олександра Павліна. Наступний слайд. Вишивала рушники, ніжно-ніжно голкою вертіла. Ні, не йшли, а мчалися руки, а старіти зовсім не хотіла. Вишивала рушники, ніжно нитки хрестиком складала. І шитво вишила на віки, віддала усе, усе, що мала. Наступний слайд. Коли завітала до неї, побачила скрізь рушники, серветки, скатертини, подушки, покривала, картини, вишиті хрестиком. По спеціальності Оксана Павлівна – технолог. Багато років проробила вона на Харківському радіозаводі. Має звання заслуженого машинобудівельника. Вишивати майстриня навчилася від своєї матері. Чи з дитинства запала її серце глибина української вишивки? Наступний слайд, будь ласка. Олександра Павлівна розповідала, у минулому всі дівчата, жінки вишивали. Кожна жінка була для своєї родини берегинею, хранителькою домашнього вогнища. Я була з дитинства під впливом вишиванок. Від матері успадкувала мистецькі навички. Пам'ятаю, сидить мати і вишиває, що співає. Я теж співаю, коли вишиваю. Наступний слайд, будь ласка. По фотографії Олександра Павлівна розробила схему Кочетовської церкви, вишила і подарувала. Коли я полюбляю те, що роблю, тут немає місця в тому, адже кожна моя вишивка – це сповідь моєї душі.
Пролистайте, будь ласка, далі слайди. За вікном кружляє жовте листя, завітала у гостини до Наумець Інни Миколаївни. Оселя в неї як віночок. Тут і вишиті подушки, картини, серветки. Навчила її тримати голку мама. Матуся шила один кінець рушничка, а я другий. Вона піде поратися по господарству, а я дошиваю. То були найсвітліші, найрадісніші, найнезабутніші дні мого дитинства. Наступний слайд, будь ласка. Моє серце прошите блакитним, золотавим узором. Материнська рука пробила нам там гарячу канву. І тому все життя мені нитка барвиста говорить про веселе і сумне. І так буде, допоки живу. Наступний слайд, будь ласка. Працювала штабним робітником, бухгалтером. 10 років працювала бригадиром Чугуївського авіаремонтного заводу. Всіх жінок своєї бригади вона навчила вишивати. Інна Миколаївна вишиває хрестиком та художньою гладдю. Уміє шити та в'язати. Інна Миколаївна казала, коли будеш вишивати хоча б малесеньку квіточку, відчуй себе чарівницею, чаклункою, і візьми собі в допомогу червоний кольор від сонця, чорний від землі, зелений від трави і листя, жовтий від місяця і зір, синій від неосяжного неба. Наступний слайд, будь ласка. Хтось думає прозою, хтось думає віршем, а я ж гострю голкою життя собі вишив. Наступний слайд. Пролистайте слайди, будь ласка. Різні долі і різні життя прожили ці три чудові жінки, але їх об'єднує любов до вишивки. Їх життя – це вишиті дороги часу, а оселі – вишиті островки нашої країни. З давніх давин нам відомо, що дерево життя – це гілочка з трьох листочків. Перший листочок – це символ минулого, другий – сучасного, а третій – майбутнього. Як добре, що продовжує жити така гілочка, що продовжує з вами традиції українського народу, наші майстрині. І поки не звоняє вишиття, ніхто наш нарід на зраду не осудить. Цвістиме сад, зростатиме дитя, була Україна і до віку буде. Дякую за увагу. Дякую, Дариночка. Скажіть, будь ласка, чи є питання до Дарини? Скажіть, будь ласка, чи є питання до Дарини? А можна у мене питання? Будь ласка, будь ласка. А яким чином ви обирали ось саме цих трьох жінок? Знайомі підказали. Як? Я не почула. Знайомі підказали. Просто знали цих жіночок, так? І просто... А скажіть, будь ласка, ви, я так зрозуміла, у кожної з них були, спілкувалися і робили фотографії, так? Так. Це. Дякую. А ви давно цим займаєтесь? Тобто напрямком цим щодо вишивки? Я маю на увазі... Ну, скільки ви збирали часу ці роботи? Ну, з'їздили до цих жіночок, тому що зараз це зовсім небезпечно їхати, то я розумію, що це було ще трошки давніше, правда що? Чи ні? Чи зараз? Він не все це збирала. Дякую, дякую. Роботи дуже гарні, звичайно, що цікаво, цікаво. Коли люди займаються творчістю, це дуже добре. Невеличке питання. Так. А вас саму це надихнуло якось займатися? Чи, можливо, ви цим вже займалися і це якось стало поштовхом для нових, можливо, я не знаю, там, мотивів чи напрямків? Я зараз вишиваю бісером. О! Молодець, умнічка. Молодчинка. Добречко, ще, будь ласка, питання. Немає, так? Ну що, ми тоді переходимо далі, так? І наступний наш доповідач – це Андрій Дарій, вихованець народного фольклорно-етнографічного колективу «Вербиченька» Нововодолажського будинку дитячої та юнацької творчості Нововодолажської селищної ради Харківського району Харківської області, керівник Коваль Ольга Володимирівна. А тема його доповіді – традиції свята Спиридона Санцеворота на Слобожанщині. Я включаю презентацію, так? Добрий день, члени журі та учасники конференції. Я Дарій Андрій, вихованець народного фольклорно-етнографічного колективу Вербиченка Новодолазького
будинку дитячої та юнацької творчості Новодолазької селищної ради Харківської області. Пропоную вашій увазі дослідження на тему традиції свята Спиридона Сонцеворота на Слобожанщині. Мета дослідження – вивчення традицій магічного ритуалу свята Спиридона Сонцеворота, пов'язаних з ним землеробським календарем та народними віруваннями, прикметами на зразках світоглядних уявлень українців Слобожанщини. Наступний слайд. Дане дослідження базується на польових матеріалах, зібраних опланцями Вербичівки в експедиціях Слобожанщини за період 1993-2021 роки. Наступний слайд. Саме в час зимового сонцевороту в Україні наші пращури відзначали свято Спиридона у народі Спиридон. Святитель Спиридон Сонцеворот прожив своє життя у справедливості і святості, зціляв невиліковано хворих та виганяв бісів. За це Господь винагородив його даром чудотворення. Наступний слайд. У Римській імперії 3-4 століття традиційно відзначали одне з найважливіших свят – свято непереможного сонця. Коли темрява вже відступала, світловий день ставав довшим. Щоб зменшити вплив язичницького свята, цього дня почали відзначати День народження правдивого сонця. Наступний слайд. В Україні народний землеробський календар був прив'язаний до церковного православного календаря, який з 1 вересня 2023 року перейшов на новоюліанський календар. Наступний слайд. До наших днів дійшли відголоски старинних вірувань українців про час зимового сонцевороту на Спиридон. За народними уявленнями, на Спиридона сонце повертає із зими на літо. Примічали, що саме на Спиридона день став довшим, а ніч – коротшою. Упродовж віків селяни встановили певні правила, пов'язавши їх з Спиридоновим днем, а спостерігаючи за погодою цього дня, з'явилася низка прикмет, які у наш час побутують в Україні, зокрема на Слобожанщині. Свідчення респондентів про залякування дерев у садках на Спиридона досить розповсюджені у селах Слобожанщини. Цей ритуал виконувався найстаршим членом сім'ї зранку на Спиридон, ще до сходу сонця, звідси й вислови «будити дерева, лякати дерева». Метою цього ритуалу було бажання, щоб фруктові дерева у садках краще родили. Послухайте свідчення Полякової Ганни Петрівни 1925 року народження із села Параскаві Вічівського району. Лякали дерева на Спиридона, стукали сокирою по яблуні і казали, як не будеш родити, буду тебе рубити, а як будеш родити, не буду рубити. Це магічне дійство передавалося із покоління в покоління, від дідів, прадідів сучасного покоління. Проводячи ритуал, сучасні селяни не усвідомлюють його магічності. Вони це пояснюють просто. Так робили наші діди, батьки, і ми так робимо. Про мудрі поради своєї бабусі Беспалі Лизавети Антонівни 1870 року народження із села Новомажарове Зачепілівського району пам'ятає внука Беспала Олександра Іванівна. Дерева лякали на Свиридон. Казала бабуся, як не родить деревина, треба у корня гістки понабивати. Воно родитиме. Я і сейчас роблю так. Була у мене слива, ну така вже випарилась, а родити не родить. Взяла тобо та й понабивала гістки у корня. Окрім залякування, стовбури дерев у садку підв'язували солом'яними чи трав'яними верчиками, перевесами. Вважалося, що таким чином дерева будуть утеплені і їх не поморозить мороз. Для дітей то була незабутня подія. Намагалися не проспати, щоб зранку стати свідками і учасниками цього незабутнього вражаючого дійства. Наступний слайд. Послухайте свідчення від Шеленка Марії Степанівни 1925 року народження із села Новоселівка Нововодолазького району. На Свиридона ходили у садок відв'язувати яблуки. Знаю, замети були одні вершки яблук. Виглядали рано до схід сонця у садок. Ходили, хто там спить? Ми з батькою і сестричкою по кучугурах ходили будити дерева. І ото лазим по заметам, підходить батько до яблуньки чи грушки, стукає по ній обухом сокири і каже: не родиш, я тебе зрубаю. А яблунька нібито відповідає: а я вродю, а батько, ну тоді я тебе підв'яжу, і підв'язує перевесом. Кажуть, садки тоді лучше родять. Мій дідусь, Ромінський Ігор Дмитрович, уроженець міста Костянтинівка Донецької області, поділився цікавим звичаєм, який побутував в його родині. Після виконання обряду лякання та підв'язування дерев, вся сім'я сідала їсти млинці.
Згадаємо, що млинці – символ сонця. Вірогідно, що млинці були ритуальною стравою на свято Спиридона Сонцеворота. Звичай лякати дерева дійшов до наших днів. Під час експедиції у село Княжне у 2008 році вихованці Вербиченки стали свідками цього незвичайного дійства. Наступний слайд. Як бачимо, цей ритуал дійсно має магічне значення. І символічним є те, що проводився він у день змови сонцевороту на Спиридона, коли сонце повертає із зими на літо. Після того, як полякають і перев'яжуть перевеслом дерево, господар промовляв: «Роди, Боже, на всякого долю». На нашу думку, це основна мета цього ритуалу. Як бачимо, на сучасному етапі свого розвитку селяни в значній мірі все ще продовжують користуватися прадідівськими методами господарювання, тоді коли сучасна людина намагається підкорити природу собі, а володіти нею. Наші пращури намагалися знайти своє місце в природі, ототожнюючи себе з нею. Дякую за увагу. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, питання, будь ласка. У мене питання, якщо будь можна. Ласка, Михайло Михайлович. Скажіть, будь ласка, а це робилося тільки на Свердона в тих селах, де ви обстежували? Дякую за запитання. Нам доводилось таке зустрічати не тільки в таких селах. Тільки не Спиридон. Я питаю, це тільки на це свято, чи ще на інші, може, таке робили? Ще на Різдво могли таке робити. Ви це зафіксували, так? Так. Ну, в цих селах, я маю на увазі. Тобто тут була так. Варіативність, чи не було? Було, так? Да? Угу. Дякую. Ну, в принципі, на селах Слобожанщини, я маю на увазі Харківщину, то це могли робити і на Новий рік, який був, як таки називали Старий Новий рік. Тобто, да, тобто це не обов'язково на Різдво, а вже на Новий рік. Ну, і не лише робили це, ще інші були обряди, але з деревами дійсно дуже поширене було лякання дерев у нас на Харківщині. Можливо, в інших регіонах також цей обряд є, але у нас на Харківщині досить був поширений. Будь ласка, ще питання. Будь ласка, Мирослава Олександрівна. Так. Да. Я б хотіла спитати. Ви кажете, що після виконання цього обряду люди йшли додому, всі поверталися, був урочистий обід там з млинцями. А якщо... Оце свято припадало на, ну, наприклад, на піст. Також був обід? Чи він був уже в такий стриманий? Це розповідав тільки мій дідусь. Це не поширений звичай. Добре, дякую. Дякую. Це традиція, сімейна традиція, тому вони, можливо, так вирішували, так передавалися із покоління в покоління. Можливо, лише в одній сім'ї, можливо, і не лише в одній сім'ї, але так, свідчення лише так записані. Дякуємо. Ще, будь ласка, питання є до Андрія? Немає, так? Добре, тоді ми переходимо далі. І далі я запрошую Софію Кошлай, ученицю Пологівської гімназії Новосанжарської селищної ради Полтавської області, керівник Бровко Інна Олександрівна. А тема її доповіді буде «Традиції та звичаї рідного краю, ретроспективи і сьогодення». Доброго дня! Я Кошлай Софія, представляю краєзнавчо-пошуковий загін «Джерело» Пологівської гімназії Новосанжарської селищної ради Полтавської області. До вашої уваги пропоную дослідження «Традиції і звичаї рідного краю. Ретроспектива і сьогодення». Наш український народ має багату і оригінальну культуру, надбану численними поколіннями. З давніх часів до нас ідуть життєва мудрість та настанови щодо способу життя. Найважливіші складові духовності народу – звичаї та обряди. Вони відображають не тільки етнічну своєрідність, але й естетику, моральні цінності, ментальність, історію. Свята і обряди календарного циклу регламентували всі сфери життя українського селянина – виробничу, суспільну, сімейну. В народі говорять,
Зима прийшла і празничків привела. І дійсно, взимку майже щодня свято. Існують різні хронологічні межі зимових свят. В деякій літературі знаходимо інформацію, що вони беруть початок з Покрови, Катерини та Андрія. Інші ж дослідники стверджують, що зимові свята починаються із свята введення в храм Пресвятої Богородиці. Коли вводиться літо у зиму, у зимовому циклі простежується двочастинна структура давньої обрядовності – зустріч, проводи. Зустріч у предків на святвечір розпочинався період найважливіших зимових свят – різдвяні свята, котрі закінчувалися проводами до водохреща. Один з найзнаменитіших і найвеличніших праздників святкового календаря, яким, власне, започатковується рік, є Різдво Христове, що в народі іменується просто Різдвом. Обов'язковий атрибут Різдва – колядування. Лише діти, котрі мають обійти і поздоровити всі родини села, як і колись, так і тепер в нашому селі напередодні щедрого вечора, лишень перевалить за полудень, діти, а коли дужче повечеріє, то й молодь поспішають щедрувати. Виразно, аграрно-магічне значення приписують обряду посипання. Можливо, саме тому і досі лишень за північ хлопці та чоловіки обходять будинки і сіють зерно. Традиційно зимові свята закінчувалися на водохреща. У нашому ж селі останньою ноткою різдвяних свят було трусіння рушників, що припадало на День Опанаса. Як згадують наші бабусі, участь у цьому дійстві брала переважно жіноча частина населення. Святково вбрані вони пов'язували себе рушниками, брали прикрашені гребені і разом з музикантами ходили від хати до хати. Ніби говорили, що пора свят уже минула і пора братися за роботу. Пройшовши все село, збиралися жінки в одній засель. До хати, як годилося, вносили мички і коноворотки. Співали пісень, танцювали, шили і пряли, святки виряджали. Весна – це пора, коли пробуджується матінка природа. В день святого Олексія, чоловіка Божого, виносять наші пасічники із зимівників вулики і замовляють, як і колись, бджіл на цілий рік, щоб здорові були і роїлися, і меди носили, і з пасіки не втікали. А ще, як свідчать багаторічні спостереження односельчан, цього дня до нашого села прилітають звірі, вирію лелеки. Теперішній Великдень майже не відрізняється від того, що був багато років тому. Проте зараз більшість людей не вірять в ті повір'я, які побутували серед українського народу раніше, і не в повній мірі дотримуються давніх звичаїв. Але все старанніше, йдучи до церкви, готують великодній кошик. Перший тиждень по Великодню в церковному календарі значиться як Хомин-тиждень, а в народному означений загадковим словом «проводи». Такого звичаю приходити з наїдками та напоями на могили померлих, здається, немає в жодній країні світу. Але традиція – велика справа. В кожному селі, селищі та місті є своя чітко визначена дата дня проводів, яку відраховують від Великодня. Зазвичай це сьомий день у нашому ж селі, так як і в навколишніх, проводи влаштовують в понеділок другого по Великодню тижня. Цього дня на кладовище сходяться всі жителі села. Кожен іде до могили своїх родичів, кладуть крашанки, щось із їжі, цукерки та інші ласощі. Дають одне одному гостинці. Могили доглянуті, прибрані квітами. Раніше столів на цвинтарі не ставили, застеляли траву скатертями, розташовували на них їжу, питво. Традиційно в цей день вправні господині на межі кладовища варили на вогнищі капусняк, готували картоплю з м'ясом, узвар. Збереглися в нашому селі і найголовніші події травня – вигін худоби на Юрієву росу. З-поміж урочистостей літнього обрядового циклу найважливішими були зелені свята, які не мають точно визначеної дати, а випадають через 7 тижнів після Великодня. На зелені свята наші односельці ще й досі прикрашають свої садиби зеленими гілками клена, верби і липи. Бабусі на підлогу кладуть різнотрав'я. Свято Івана Купала, свято, що залишилося незмінним навіть під впливом християнства, традиційно це свято проводилося поблизу річки. За відсутності ж її, наші односельчани збиралися на Майдані в центрі села, де молодь веселилася, стрибала через багаття.
Іноді до гурту приєднувалися і дорослі. Вважалося за честь очиститися вогнем, та й хвороби немовби усі відступають. Вже стало доброю традицією святкувати в середині серпня День села. І вже неможливо в цей час обійтися без освячення маковійчиків чи пригощання свяченими яблуками. Осінній цикл свят замикає річне календарно-обрядове коло. Він не становить цілісної системи, а вібрав окремі звичаї та обряди. Обрядові дії переважно переносилися у приміщення, набуваючи форм вечорниць. З покрови починалося весілля. Слідуючи розповідям старожилів, використовуючи фотоматеріали, можна цілком і повністю відновити колоритні картини сільського весілля. Підсумовуючи вище сказане, можна стверджувати, що календарні обряди, звичаї, свята тісно пов'язані з побутом будь-якого народу, і в кожного вони носять свій неповторний колорит. Українці – не виняток. Більшість сучасних українських звичаїв закладені ще нашими язичницькими предками – слов'янами. Християнство ж їх доопрацьовувало, внісши до них своє забарвлення. Цікаво, що в українців немає чітких меж між сезонами для проведення обрядів. Вони тривали практично весь рік, переходячи плавно з сезону в сезон. Рід наш прекрасний духовністю. Наші пращури відбирали найцінніші надбання, збагачуючи їх, і бережливо передавали з покоління до покоління. Звичаї, традиції – це не відокремлене явище в житті народу. Вони є втіленням в рух і дію співвідчуття, світосприймання та взаємин між людьми. Звичаї народу – це ті прикмети, по яких розпізнається народ не тільки в сучасному, а й в історичному минулому. А без минулого немає майбутнього. Дякуємо за увагу. Скажіть, будь ласка, ви в своїй презентації говорили про те, що гробики своєї родини їх прибирали, ложили квіти. Скажіть, будь ласка, а було таке, що за загальний стіл сідали? Так, звичайно, було. Добре. А ще робили, доводилось вам записувати традицію про те, що робили бабок із пасок чи варену? Ні, у нас такого немає. А нагадайте, де ви живете, будь ласка? Де ви записували? Полтавська. Так, це Полтавська область, Новосанжарський селищна рада, район. Так? Район, да? Пологівська гімназія. Ну, мені би дуже хотілося звернутися і до пані Софії, і також до керівника вашого. Нам би дуже цікаво було на наступний рік, щоб ви дослідили конкретно якесь свято. От було би дуже цікаво. Добре. У вас ще попереду є, як то кажуть, рік роботи. Весілля також дуже цікаво. Хотілося б послухати весілля Полтавщини. Це вам на майбутнє. Тим більше у вас є так гурток, який цим займається, то я думаю, матеріали у вас більш чим достатньо. Запрошуємо вас до нас в гості в музей. Дякую, я бачила ваш музей, мені ваша Інна Олександрівна показувала, я це все бачила, там дуже цікаво, дійсно. І хотілося б і про більше, можливо, про зимові свята і щодо трусіння рушників. Це все більш, воно, щоб воно було більш детальніше. Це зараз оглядово дуже цікаво і хочемо, щоб на наступний рік... Вас дивіться, добре, скільки тем. Працювати. Дякуємо. Так, будь ласка, шановні, питання. Валентина Анатоліївна, так, слухаємо, так. Оце трошки конкретніше про трусіння рушників. В який саме день воно відбувається? На Опанаса. Угу. Тобто це вже після різдвяно-новорічних свят, після... До Водохреща? Після. А, угу. Дякую. Ну, тобто дійсно... свята закінчилися, треба вже приступати до роботи, нічого святкувати. Саме, що не на Івана, а от що воно пізніше. Але дійсно дуже цікаво і хотілося б вже детальніше дійсно почути. Дякуємо, дуже цікаво. Якщо матеріали, можливо... У нас є ролик, у нас є відео.
на тему трусіння рушників. Дивіться, там би хотілося би до цього відео ще пододавати більше етнографічних відомостей, і воно буде просто у вас шикарне, і може бути як презентація. Я бачила це відео, це, ну, відтворювали ваші батьки, і хотілося б сюди ще більше пододавати оцих етнографічних матеріалів, і буде просто шикарно. Дякую. Шановні, ще, будь ласка, питання. Там Мирослава Олександрівна, будь ласка. Доброго дня. І за запізнення я не встигла попередитися. Надзвичайно приємно бачити всіх однодумців на цій конференції. В вашій доповіді я побачила надзвичайно цікаві моменти. Вони нагадують усі традиції. Наприклад, ми не тільки зустрічаємо якесь свято, ми обов'язково його проведжаємо. І ось ті свята, які у вас були, ви це підкреслювали. Те, що а тепер починаються проводи. Ось оцей момент ставлення до свята, як його зустріч і як його проводи, це ставлення до свята також, як до живої істоти, не тільки до дерев, взагалі до природи, а взагалі до цілого свята. Так що вам велика подяка. Звертайте й далі на це увагу. Дякую.